90. Nine to Five Animation Studio. Кро-ко-кро, так, це я. В нас мультяшна кро-сім'я. Жили мирному та мило в нашій фермі крокодилі. Але час прийшов суворий, ворог ферму захопив. Татко-крокодил хоробро в лави ЗСУ вступив. Мама моя волонтерить, дід пішов до ТРО. Я ж на службу в інфофронті. Отже, казка від Кро-Кро. Незламні бджоли. Друже мій, цю мою казку ти усім перекажи. Як ведмідь пихатий руський вдерся в волики чужі. Він до цього готувався довго і заздалегідь, бо дивився руський телік, аж дитинство той ведмідь. Там по телеку казали, що завжди ведмідь правий, а до того ж в Україні надзвичайно мед смачний. І пішов ведмідь російський, ще й зброю захопив, медом нашим носувати, волики розворушив. Але ж не збагнув одразу, бо було воно дурне. Чим закінчитися може для ведмедя то турне? І що українські бджоли мають українську лють, та свого смачного меду просто так не віддають. Наші бджоли, на відміну від усіх російських мух, дуже люблять Україну та незламний мають дух. Пізно цю просту ідею той ведмедик зрозумів, коли спухла дуже морда, навіть меду не поїв. Друже мій, мораль казкову ти усім перекажи, хай ведмедик смокче лаву, а не вулики чужі. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна. Брехливий цар. Слухай казку, що вражає, як заморський байрактар. Якось в рідному нам лісі лев з'явився, типу цак. Леви зазвичай у лісі українським не живуть, їм тут нічого робити, і сюди їх не зовуть. Лев брехав, що випадково в лісі нашим заблукав, але через мить нахабно ображати слабших став. Став загрозливо ричати та пускати кігті в хід. Тобто влаштував у лісі справжній хижий геноцид. А між тим його саванна стала пеклом неживим. І за мить перетворився на пустелю левів дім. Але лева не турбує, що в саванні все не так. Він ричить в чужому лісі, що робити всім і як. Довго в лісі всі страждали, але скінчився терпець. Всі до одного повстали, і орел, і горобець. Об'єднались миші, сови, заєць поруч став з вовком. Бо відомо, що і чорта легше бити всім гуртом. Лев страшенно налякався, кошеням одразу став. У куток бігом забився і хвоста свого піджав. Повернувшись до саванни, запустілої тепер, він зализує там рани, дуже вдячний, що не вмер. Є мораль у нашій казці, влучна, наче байрактар. Не чіпай чужого ліса, хоч і вирішив, що цар. Орки і бандити. Орки і бандити, ні за що на світі не ходіть оненьку нашу воювати, бо є в Україні страшні джавеліни, та ще й байрактари будуть лупцювати. На усіх дорогах плутаються ноги, назви міст немає, хоч кричи «Ау!». Навіть як знайдете, навіть як дійдете, гаряче зустріне вас там ССУ.
нашим вільним небом вам літать не треба. ППО підсмалить крила літаку. І ховатись марно, бо з кожної хмари київський наш привід скаже вам ку-ку. Ну а в нашій морі вас чекає буря, бог Нептун за неню вас не пощадить. І його ракети навіть не помітить. Головний кораблик, що на дні лежить. Мін не боїмося, не метушимося. Пес-патрон геройський має гарний нюх. Пиріжками з маком нагодує бабка. А від них у орків відлітає дух. А ще дуже лячний птах біологічний. Їм дітей лякає телек у Москві. Може налетіти, може заразити. Буде Україна кожного в крові. Отже, всі бандити, ні за що на світі не ходіть у неньку нашу воювати. Ви свою будуйте або не будуйте. Ну а нашу неньку краще не чіпати. І не забувайте, у нас ще є дуже злі крокодили. Ви нас дуже розсердили. Двоголовий птах. У краю, де історично нафта б'є із всіх джерел, жив та був зовсім незвичний двоголовий птах-орел. І від того, що незвичним власником був двох голів, називав себе найкращим серед інших всіх орлів. Він себе поводив грубо, заклюю усім кричав. Він одною головою, ну а іншою клював. Від птахів ховався нишком, від ворони до сови, бо вважали розумніше, в кого є дві голови. І отак все відбувалось довгі і складні роки. Не вступали в суперечку з монстром інші всі птахи. Не давали йому відсіч, не перемагали страх. І від цього народився план ворла в двох головах. Захопити інші землі, залякати там усіх. Бо відчув орел безкарність, він до неї дуже звик. Прилетів на землю вільну, дуже впевнений в собі, не збагнувши, що помилку доленосну він зробив. Далі вам усе відомо, то на ваших все очах, як з орла сміливий сокіл швидко робить воробця. Так геройські і так вправно, що дивується весь світ. І орел той безголовий вже готує заповіт. Тут мораль орлу невтішна, ну а висновки сумні. Бо голів тобі замало, якщо всі вони дурні. Пес-патрон. Розповім я вам не казку, а історію. Як десь, маючи родинну ласку, жив та був маленький пес. Плигав, бігав щодобово у дворі, ганяв ворон. За характер вибуховий звали всі його патрон. Шуткувала вся родина, має в носі він радар, бо за пару кілометрів їжу чути має дар. Був патрон веселий дуже, грав у фрізбі, хапкав, спав, поки на країну нашу злий агресор не напав. Загарчав, як пес великий, показав клики патрон. І записався він негайно у саперський батальйон. Був потішним та грайливим, а як він вступив до лав, то серйозним, як ротвейлер, наш патрон маленький став. Та відразу став героєм, кажуть всі в його військах. Наш патрон не наче зброя, хоч маленька, а важка. Всі шукують в батальйоні, має в носі він радар, бо за пару кілометрів міни чути має дар. Там, де був наш пес-патрончик, можна вже гуляти всім, бо розчистить він все добре від снарядів і від мін. Стільки всього він знешкодив, стільки врятував життів, навіть президент патрона орденом нагородив. Отже, слава всім героям! Суть історії така. Кожен з нас в країні зброя. Хоч маленька, а важка. Щука і рак.
Жила в болоті хижа щука. Не дуже, віком вже похила, голодні потерпала муки, бо всіх в болоті тому з'їла. А через греблю біля гаю, де синє небо, жовте поле, ставок був мирний і охайний, там щук не бачили ніколи. Була в ставку вода прозора, і рибка завжди була сита. Життя такого ця потвора не бачила в цілому світі. І якось вранці тишком-нишком, зібравши свої щучі сили, зубаста злодійка в ставочок, той через греблю приплила. У щуки шелепа відвисла, тут їжі як для кашалота. Спочатку всіх я з'їм, а після ставок я зроблю як болото. Злякались риби, ми ніколи не бачили такого рота. А щука хитро посміхнулась, я смирна, наче риські шпроти. Три перші дні жувала рязку, аж схудла, мало не втонула. А на четвертий зняла маску і першу рибку проковтнула. А потім другу, п'яту, соту, бо це така у щуки звичка. Всі зрозуміли, що підлоту занесли в мирну їх водичку. Дісталась щука тут до рака, бо ще таких вона не їла. Зустрілись, бійка почалася, вода в ставку аж почорніла. Тепер дурна і мертва щука, та, що з сусідського болота, лежить на дні, ну, як той крейсер південно-орківського флоту. Хай буде казка ця уроком сусідам, котрим все не йметься. Запам'ятайте, наглі щуки, на кожну з вас свій рак знайдеться. От така казочка. Щуки, ви ще не забувайте про крокодилів. До побачення, малята! Руський колобок. Десь далеко на Росії жили-були баба з дідом. Якось діду закуртіло щось смачненьке до обіду. Марно бабця по полицях щось шукала рано вранці. Там ні борошна, ні масла не залишилось від санкцій. Взяла в руки павутиння, пил насипала у миску і із того всього бруду почала місити тісто. Мішанину в піч поклала, до обіду спікся в строк. Несмачний та хибний, звісно, круглий руський колобок. Поки вистигав у печі, слухав руське вінтіві. Там йому внушили речі, ніби він є пуп землі. Так від слів тих запишався, що із хати втік бігом. Ну а що від нього взяти? Був він круглим дурачком. Покотився до сусідів той роздмуханий пузир та почав кричати всюди, що тут буде руський мір. Він зібрав у лісі звірів, каже, кланяйтесь мені. Я ж як вся планета круглий, ви раби, я пуп землі. Тут проходив сіроманець. Поки все це він кричав, пнув мерзоту своїм берцем, ніби круглого м'яча. Замість столу у канаві засихає зараз він, бо пилюка з павутинням були в руській голові. Хай несеться казка користь усім круглим дурачкам. Не дивіться, руський телек, бо промий мозок і вам. Казкові речі. Сотні років царство орків на весь світ розповідає, що страшна казкова зброя, їх аналогів немає. А далеко за Уралом є таємна в них печера, де захована у скрині смерть російського Кощея.
сам Кощей щиро вважає, що він зовсім не вмирає. А в його чарівній скрині речі, що усіх лякають. Тільки тупне він ногою, навкруги всі ходять строєм. І, здається, в його війську всі до одного герої. І хоча герой російський, зазвичай Іван Дурак, але ж має меч разючий, а іще килим-літак. Має лапті скороходи, що біжать скоріше світла. Шапку має невидимку, щоби ворог не помітив. Також має в арсеналі скатертину самобранку, щоб своє кормити військо від заходу до світанку. Цих народних руських казок довго цілий світ боявся, поки чахлик в Україну із війною не зібрався. А коли прийшов з війною на святу козацьку землю, виявилось, що лякались ми страшилок цих даремно. Бо у лаптях скороходах ті, що світло обганяють, з полю бою руські орки зазвичай лише тікають. Всі мечі, в яких разючим був у касці кожен рух, козаки позабирали, здали на металобрух. Килими летючі страшні підіймають по тривозі. Швидко ППО їх робить килимами на підлозі. Котре дураки Івани опинились у полоні, бо у шапках-невидимках видно їх як на долоні. Кораблі до риб у гості попросилися на дно, скатертина-самобранка видає лише лайно. У Кощея у печері тепер дим іде і звук. Що то за секретна зброя? Український справжній дух! Від новини з України в нього з рота палить пар. Навіть діти назбирали там грошей на Байрактар. А у розвідці козацькій все відомо про Кощея. Де у нього та яскриня? Де знаходиться печера? І, до речі, смерть Кощею не вдалося приховати. ЗСУ вже точно знає, як ту голочку зламати. Казка ця несе цим людям надзвичай просту ідею. Бачити весь світ не треба, наче в дзеркалі Кощея. Тільки дурні від тирана золоті чекають гори. Бо життя їх ніби казка, а насправді сум та горе. Руський теремок. Над Багнюкою, де сморід, підіймається димок. Там стоїть звичайний руський неохайний теремок. Похилилась та споруда, навкруги повно сміття. Отже, суто традиційне руське якісне життя. Без дверей, покрівлі, вікон та без світла й тепла. І на сотні кілометрів кращого нема житла. Там дерева всі без листя, а колодязь без води. У російськім недоцарстві жити звикли так завжди. В теремку зібрали звіри. Хто б ще мешкати там зміг? Всіх, кому це не огидно, пропускають за поріг. Мародер, бобер та трутень, як маньяк, ледащий тхір. Всіх, хто зовсім не працює і не цінує лад і мир. Ще там є свина-собака, скунс псує повітря всім, і терміти-дармоїди, що гризуть свій власний дім. Соловей співає в дворі, хоч насправді півень він. Із Москви веде вечірній їм ефір все в до новин. А за полем чорноземним, за ревучою рікою, хата ладна, українська, визирає над горою. Хата мазана, біленька, сад вишневий поруч є. Ця ідилія потворам спокою геть не дає. Все, що є у тій хатині, то для них казкова річ. Холодильник, телевізор, фен, мікрохвильова піч. А вбиральня прямо в хаті ввела тих тварин в екстаз. Один одного питали: що за диво, унітаз? Вирішили дикі звірі ту хатину захопити. Захотіло тим потворам по-казковому пожити. «Все, що в хаті буде наше!» – крикнув мародер Бобер. «Будем тут хазяйнувати!» – прошипів ледащий тхір.
Але ж до хазяйнування їх в Московії не вчили. За добу з тієї хати звірі ті барак зробили. Скунс брудний в машині пральні лігво сам собі зробив. Як маньяк, як дурнуватий, з унітаза воду пив. Пеном гріли собі їжу, праскою цвяхи вбивали. І все це свино-собака у тіктоці викладала. А терміти-дармоїди поз'їдали вікна й двері. Мародер-бобер напився і громив усе в оселі. Тут про безлад цей рашистський у краю, у ріднім знали. Захистити рідну хату з граю яструбів послали. Швидко птахи прилетіли, вправно били ту сволоту і погнали з дому нечисть до московського болота. Висновок цієї казки: не ломіться в чужі двері, бо казкового життя не знайдеш в чужій оселі. За своїм примарним щастям не ходи в наші краї. Наведи порядок краще ти у теремку своїм. Золота крипка. В бункері на Росії, дуже далеко від моря, жив собі дід похмурий, світу і нам на гори. Правив той дід країною, все в нього нібито було, але йому замало, мабуть, в макітру надуло. Каже одного разу той дідуган придворним: дуже кортить мені рибки, аж дринчить у горлі. А вам сьомку чи лосося? Може, форель яку? Питають його підлеглі. Ні, каже, золоту. Щоб золота, чарівна, а не проста таранька, щоб мої примхи здійсняла з вечора і до ранку. Миттю побігли придворні, взяли півтонни тротилу, кинули у сине море і рибку тую зловили. Діду принесли рибку, рибка його запитала: чого тобі, діду, треба? Чи тобі чогось замало? Дід каже шизофренічно: хочу я правити вічно, щоб вражала Росію постать моя історична. Хочу великий замок десь у Геленджику, жінку хочу молодицю, можна гімнастку якусь. Хочу багато зброї, армію дуже велику та величезний крейсер, буду морським владикою. Йому посміхнулася рибка: я все це можу здійснити. Будеш у замку великому солодко в розкоші жити. Світ закриватиме очі на те, як ти будеш брехати. Буде завжди телевізор людей твоїх гіпнозувати. Будуть вони терпіти бідність і дуже погані дороги. Будеш правити ними, поки не відмовлять руки і ноги. Жінка буде молодиця, армія, крейсер великий. Але послухай уважно, щоб не довелося жаліти, щоб потім лікті не гризти, щоб себе не карати. Дуже тобі не раджу я Україну чіпати. Але ж останню фразу він не почув на лихо, бо риби, навіть чарівні, говорять доволі тихо. Хвостиком рибка махнула, діду здійснила бажання. Він в той же день в Україну вдерся аж з самого рання. Тут забурлило море, піднялася люта сила, крейсер його втопила, військо його розтрощила. Замок йому не в радість, жінка його не тішить. Сидить дідуган той плаче в бункері своєму в тиші. Світ його проклинає та всі кордони закриті. І виглядає Росія, як те розбите корито. Дуже даремно ту рибку дід до кінця не дослухав. Чи з глузду в старості з'їхав, чи то відмовили вуха. Хай ця мораль казкова торкнеться тирану любого. Стримуй свої бажання і не чіпай чужого. Бо є у світі сила, неначе шторм на морі. Будь-яке військо розіб'є, будь-яке зло переборе. Тая велика сила перемагає й нині.
Отже, слава героям! І слава Україні! Поради малюкам. У Кро-Кро для вас сьогодні, друзі, казочки нема. Замість неї є поради, бо до нас іде зима. Буде важко в цьому році, лютий ворог нас лякає, і по всьому, що нас гріє і що світить, він стріляє. Але ж ми, малята, з вами із незламної родини. Ми сміливі і кмітливі, бо живемо в Україні. Якщо раптом вимкнуть світло, не втрачаємо наснаги, а збираємось докупи і видумуємо розваги. Можна і без телефона ігри різні пригадати. Вхованки, в слова пограйте разом з мамою і татом. Телевізор не працює. Не сумуйте, малюки. Попросіть бабусю свою казку вам розповісти. Якщо бачиш, ліфт не їде, тут змагання, хто хутчіше сходинок в своєму під'їзді нарахує якнайбільше. Інтернет пропав? Не страшно, можна в гру таку зіграти. Хто із братом чи сестрою вміє краще прибирати? Воду можуть відключати, ти даремно не сиди. А зіграй, хто більше в бутлі, набере собі води. В ванні плескатися довго недоречно, друзі, нині. То змагайтесь, хто скоріше душ приймає у родині. Як мороз на дворі раптом, а опалення немає, робим з ковдри халабуду, туди гріти залізаємо. У квартирі є тварина? Котик чи маленький пес? Одягніть йому ковтинку, щоб молодший друг не змерз. Будь слухняним, пильним, вправним і батькам допомагай. А якщо чогось не знаєш, у дорослих запитай. Любі малята, лягайте вже спати. Сонце за обрій зайшло. Співає Кро-Кро. Спіть.
три брати. В мальовничому ріднім краї, де доглянуті хати, жили мирно українці, дружні рідні три брати. Працьовиті, домовиті, так усі в нас тут живуть. Імена носили гідні, як таких звичайно звуть. Старший брат – це Засій Поле. Він кормив усю родину. А середній – Будойдім. Будував все для країни. Меншого всі люди звали дуже просто. Вчи дітей. В голови вкладав малятам більш думок і більш ідей. Але це життя спокійне зупинилось в один час, коли вдерся руський ворог без об'явлення до нас. І спалив, що Засій Поле так ретельно поливав, що Будойдім довго зводив, він підступно зруйнував. Вчи дітей не може більше в школі вчити дітлахів. Знищити нас і злякати був план в наших ворогів. Але тільки згуртувались українці як брати, стали разом захищати свої села і хати. Ворог спротиву такого ще в історії не знав. Стріляй танк, в оборону першим з джавеліном став. Збий літак безжально нищить в небі все, що в нас летить. Побий орка із хаймарсів супротивника гатить. А коли рашисти бігти намагаються із міст, «Добрий вечір!» – гучно скаже старший дядько в зірви міст. «Перемога буде наша!» – надихають крізь віки Бернидуб та Кожем'як, інші славні козаки. І про славну перемогу, і про мужність всіх людей буде нам розповідати знову в школі вчи дітей. Будойдім і Засій Поле відновлятимуть країну. Буде мир і буде воля, і все буде Україна. Кропокроток це я, ось родина вся моя. Ми живем в оселі милі, з назвою ферма крокодилі. Кропокроток це я, ось родина вся моя. Ми живем в оселі милі, з назвою ферма.